Представників органів місцевого самоврядування Закарпаття вітали з професійним святом у сесійній залі обласної ради в Ужгороді. Тут зібрали краян, яких обрали люди і довірили їм своє майбутнє. Цінуйте довіру людей. Ви не лише носите значки і маєте якісь карточки. Ви люди, які відповідальні за життя, здоров'я, добробут наших громадян. І це насправді не посада, а це висока відповідальність. Я хотів би, щоб ці слова чули всі депутати від сільських рад і до обласної ради, тому що народовладдя – це не якийсь приз. Народовладдя – це відповідальність. Відповідальність за все, що є навколо тебе. Тому дуже важливо, щоб депутати це пам'ятали. Я всім тим, кого обирає сьогодні, обирає народ, бажаю бути мудрими, сильними, боротися за інтереси своїх громад, які вас обирають, і робити життя наших людей кращими. Володимир Чубірко нагадав, у Закарпатті демократичні вибори проходили ще у далекому 1924-му. Тоді було обрано 9 депутатів, а відтак до Сойму Карпатської України у 1939 році. Сьогодні можливість мати народовладдя доводиться захищати зі зброєю в руках. А також подякував представникам самоврядування за те, що міцно тримають гуманітарний фронт, очільнику ОВА за стабільність у Закарпатті, депутатам за об'єднання зусиль попри політичні розбіжності навколо розвитку краю та допомоги військовим. Закон про місцеве самоврядування було підписано у 90-му році Верховною Радою Української Верховної Ради. Але указом президента цей день визначений в 2000-му році. І за цей такий великий проміжок часу різними скликаннями депутатів Верховної Ради вносилися зміни на цей закон. Я для себе так вважаю, що щоб забрати ту довіру між громадянами, між самоврядуванням, між владою, які на даний момент її немає. Це зроблено для того, аби чули простих громадян їх потреби та проблеми і доводили їх до органів державної влади, каже Юрій Величканич, заради їх вирішення. Також подякував за ту допомогу, яку сьогодні відчувають наші захисники. Очільник ОВА Віктор Микита в свою чергу резюмував – демократії бути, незважаючи ні на які обставини. І нам всім також важливо зберегти демократичні процеси, не дивлячись на те, що в Україні йде війна. Ми як самий західний регіон України, який практично першим іде впереді, повинен показувати приклад євроінтеграції. Адже цінності сучасної Європи полягають в тому, що всі рівні перед законом, кожен має право сказати свою думку. До розширеного зібрання долучилися і представники делегації федеральної землі Бургенланд Республіки Австрія, які перебували тут з робочим візитом. Під час промови глава уряду Ганс-Петер Доскоціл наголосив на підтримці України, її територіальної цілісності та суверенітету. Також на заході відзначили найактивніших представників органів самоврядування Закарпаття.